Усім привіт, дорогі підписники та гості каналу Закарпатського геймера. Ну що ж, сьогодні у нас GTA 5 онлайн, з вами Михайло. І, коротше, вибачаю за те, що не було довго відео, тому що я заболів досить серйозно. У мене бронхіт, і тим паче мені ще треба йти на операцію на другий тиждень. Тож, за це я велике вибачаюся. Сьогодні ми пограємо в щось, якісь пограбування, або якусь, ну, попробуємо в якихось справах поучаствувати. Якщо у тебе є GTA онлайн, то можна, звісно ж, зі мною пограти. Пиши мені приватні повідомлення. Ось бачите, я купив собі квартиру за 280 000 в центрі, чи не в центрі, коротше, ось така квартира, також машину за 60 взяв. Це саме тому, що якби я пограбував вдало банк із однією компанією, я не знаю, це американці були цих, чи хто мене взяли. І за це я дістав 200 000 плюс 100 за те, що в перший раз. І, коротше, 30 000 в мене була виручка, і я, коротше, зробив свою справу. Ну що ж, давайте попробуємо знайти якусь справу, щоб, тому що Лестер поки що нам, ну, поки що недоступне це все діло. У нас тільки 23 рівень, тож спробуємо в якихось справах поучаствувати, щось пограбувати або ще щось. Ну, в принципі, що нам дадуть, що знайдуть, тому що так буде цікаво. Ну, ось якась справа у нас, це треба втікати з в'язниці. Давайте не встиг купити собі, блін, боєприпаси якісь, тому що треба було бронежилет. А, так, не встигли, нам не здали зробити, тому що бояться, що хтось вийде. Да, ну що ж, тоді давайте почекаємо, поки запускається сесія. Ось бачимо, ми стукаємо в двері до цього пацана, якого ми йдемо, ось, це тілочка навіть. Цікаво, ось, вона нас введе в свій офіс, а тут Лестер, як повинен бути, як і завжди. А ні, тут не Лестер. Ну що ж, дві тілочки і два пацана, нормально, так? Давайте напишемо, що пропускав. Блін. Before we remove Professor Rashkovsky from his unwelcome stay in prison, we've got to clean up a few other loose ends pertaining to the case. Yes, it's a killing, but no, it's nothing immoral at all. Just lawyers. Well, the professor's old business associate and two lawyers, but really it's all the same. I mean, I always say, if you can't kill a couple lawyers to bend the law to your will, then who can you kill? Oh, here they are. Gavin Vandeloup and Josh Sherman. Get them on the way to City Hall. Get the documents they're carrying. The business partner is Dima Popov. Extremely rich, extremely paranoid, and extremely horrible. Don't cry for this guy. No one else will. He's renting a place up in Richmond Glen. Just him. And a huge security team. Get close to him, take him down, and after that we should be ready to go. Ну ось, нам треба прийти до якогось Діми Попова чи кого. Коротше, неважливо. І саме головне те, що ми тепер повинні піти до когось, вбити, і потім можемо розпочинати. Давайте купимо собі хоча б так, бронежилет у нас є. Блін, не дають нам навіть припаси купити. Що ж, будемо одіватися, ми будемо... Так, чекайте, ага, ми будемо, значить, ми вояки, значить, ми будемо йти проти цих, на їхній участок. Ну що ж, тоді одінемось, я знаю, я думаю, що давайте якось так, щоб це саме... Тому що в костюмі я якось, мені похер на костюм цей, візьмемо маску якусь так, ого, ось цю маску ми візьмемо, мавпу, це чітко буде. І так, да, я готовий до гри. А чому він війшов? Блін, а де він, куди він шов? Та чому тут три копи? Та давайте сюди одного. Ну блін, да, мене покинули просто так, дивіться, тілочка. Так, ага, значить, зі мною одна тілочка. І з ним одна тілочка. Ну що ж, давайте розпочинати. Всі, в принципі, готові. Хоча, так, тут, наприклад, тут пацанчики. Як тут, то, пацан не готовий, я не знаю, що він одівається. Він що, я не знаю, готується до якоїсь там, чи що. Ну ось, все готові. І ми погнали. Блін, я собі курточку взяв, яку я не хотів брати. Блін. Чи ні? Так, я взяв куртофан, який я взагалі не хотів брати. Ну, похер, коротше, пацани, давайте, тут бачимо моцик, коротше, це моя тачка, яку я купив, там за, я ж кажу, за 60 000, тож, направляємось ми саме, в цей самий, як би сказати, дачу, на цю дачу,
Ми приближаємось до самого цього, що є тієї дачі. І майже цю місію я вже виконував, щось вона мені нагадує. Тут, напевно, треба... Так, мені вже здається, я її виконував. Тут треба вбити ось саме цього чувачка. Тут нам зараз покажуть. Добре, що в мене снапа є, якщо боєприпаси на неї є. Ну що ж, ми виходимо. Нам треба ось бачимо добратися. Так, давайте візьмемо на себе нашу масочку. Чекайте, чи не можна поки що брати маску? Ага, ну треба поки що перечекати, що вони тут поговорять. Нам, коротше, цього типа треба взяти і прикончити, ну. Нічого особливого, просто тихо взяти і вбити. О, давайте візьмемо. А це було б на приюшку таке, отак. Давай, даже ось так, давайте. Ось так. Добре, тоді, хлопці, беремо снайперку, яка в нас є. І будемо знімати... охоронців. Чувак, ну ця тілочка, бачимо, налаштована агресивно, вона зразу ж стріляє. Ми підемо трошки інакшим шляхом. У мене є автомат з глушаком. Отож, я пройду сюди і постараюся зняти так, щоб мене не побачили. Саме цих охоронців, хоча хто його знає. Так, чекайте, ага, ось тут охоронець. Так, його знімаємо. Тут іще десь один є, але я його вже... В принципі, нас засікли, походу. Так, уже починається стрілянина, все це діло. Так, ось ще один, знімаємо із цього. Той чувак, напевно, намагається втікати буде, чи ні. Коротше, неважливо, я сюди проходжу. Ось внизу там починається, щоб він не втік, саме головне того, що лисий той, що нам його треба вбити. Ось тут тілочка вже на підготові. Думаю, вона не дасть йому втікнути. Так, давай, стріляй по ньому. Так, чекайте, де він є? Де? А, значить, ми його вбили, вона його вбила. Добре, вона мене чекає. Давай, все, добре, чудово. Ми сідаємо в машину і просто втікаємо звідси. Чудово, ми все зробили. Шикарно, ми, я б так сказав, все зробили, виконали. Без там всяких промахів. І з першої спроби, і це прикольно. Так, ну що ж, ми звідси втікаємо, вбили, я там тільки двох вбив, вона майже всіх вбила. Ми майже дібралися до цього місця, де нам треба доставити документи. Трошки пінг високий, тому що машина літає куди тільки хоче. Так, ось сюди. Сюди нам треба. Ну, звідки ми і прийшли. Так, виходимо. Воу, парень, полегше, де так, то, блін, дивіться, що вони роблять. Вилітають просто, тілочку вибивають. Все, чудово. Можемо спокійно. В принципі, все, ми виконали місію. І за це, що ми дістанемо, і що це, чи це до кінця ми виконали, я щось призабув. Це все, ми пройшли місію. Ну що ж, ми пройшли місію, за це ми дістали золото, тому що ми вбили тільки двох, напевно, скільки я вбив двох охоронців, які були на вулиці. Давайте попробуємо ще щось пройти, тому що тільки з одної місії це мало. Попробуємо ще щось пограти. Потім, ось так, все, вроді би є, і нам треба напасти на Human Labs і... Ну, в принципі, зрозуміло. Давайте, все ж, ми запускаємо цю сесію, нас взяли, тут навіть четвертий рівень взяли, 23-й, 51-й. А, добре, що ж тут далі? Ось тут кожен працює сам на себе, я так зрозумів. Правильно? Ну, добре. А тоді ми беремо ось, який би костюм взяти, ну, ні. Можемо взяти скритий, ось. Хоча, давайте, будемо як білі люди в костюмі. Хоча ніколи костюми я не влюбив. Хоча давайте ось на... Ні, ну... Хай буде ось так. Так, ось ось своя машина. Давайте... Охоронець. Ось, давайте менеджер. Хоча давайте, нехай я буду менеджером. Тут немає цього ж самого. Так, ну що ж, розпочинаємо справу і подивимось, що у нас з цього вийде, що нам треба робити. Я ніколи поки що цю місію не виконував, тож... Тож, так, де наша машина? Ось наша машина. Так, нам тепер треба добратися до міста збору. Тож, давайте подивимось, де це місто знаходиться. Дуже далеко. Тож, давайте вже біля нього зустрінемось вас. Прориваємось, так. Паркуємось. І що нам тепер треба? Так, нам треба забратися наверх. Ну що ж, давайте вийдемо. Виходимо наверх, ось сюди по цій драбині, я би так сказав.
І тепер тут нам треба буде щось охороняти чи що. Так, вроді би добре. Тепер нам треба зачекати, поки всі учасники займуть свої місця. Візьмемо, звісно ж, снайперську гвинтівку. Подивимось, де другі хлопці. Якраз вони під'їжджають, тому що... Да. Ага, тепер ми чекаємо, поки приїдуть другі. Ось приїжджає ця тьолка. Так, вона їх провіряє. Залишає нам коди. І починається стрілянина. ФБР. Да, хлопці. Коротше, приїхала ФБР. І наше завдання очистити їх. Це правильно, я так зрозумів. Херово їх нам вдається очищати, тому що їх тут немало. Дивіться, що наші роблять. Вони намагаються відстрілювати. Ну, я що, я тут що можу зробити? Я просто можу брати ось автомат. І кого бачу, того стріляти. У них, блін, звісно ж, ті самі. Чому я... А, ми ж провалили тепер то, да, задачу, тому що наш пацан помер. Ну що, спробуємо ще раз. Так, цих ми... так. Ось. Їх іще прийшло, блін. Знову прийшло, прилетіло ще. Так, ну що ж, ми взяли цей самий кейс, але тепер нам треба допомогти його доставити до місця, але за ним буде велика погоня ФБР. Наша задача не вмерти. І втікнути звідси. Так, можливо, я сюди якось можу втікнути, щоб мене не вбили просто. Якщо я стрибану вниз, я не думаю, що я помру, але коли життя хоч трошки відновиться, тому що... Давайте ще наверх ми тоді заберемося. Я не знаю, як ми звідси витікнемо, тому що ФБР... Зараз, якби тільки вони влучили в нас смертельною кулею. Нам треба хоч якимось дивом втікнути, врятуватись, щоб спасти свою шкуру. Ось тут можна вниз. Та ну кого ж знову вбили? Ну знову когось вбили і ми не пройшли. Ну як ви можете побачити, я миюся в себе в душі, тому що один із наших хлопців, коротше, взяв і просто нас покинув. Тим самим ми провалили цю місію, хоча мали на успіх. Ну що ж, хлопці. Ось такий у нас вийшов успіх, такий у нас вийшов випуск, тобто, дякую вам всім за перегляд, вибачаюся, якщо щось не так.